Пенсіонерка Люба з доньками та зятем повернулись до Мощуна після деокупації. Зайшли до двору і... Ужахнулись просто. Це все, що залишилося. Слава Богу, що ми уїхали вовремя, що ми цього не бачили. Як горіло, це ж ужас один. Бачить оце все, що горить твоє все майно. І те, що ми нажили все в домі, залишилось все. Ми в чому стояли, в тому і убіжали, і все. Все залишилося. Отут все, все на світі. На згарищі лишились кілька посудин. Ціліла, тільки не годна. А так от як береш, і воно якось таке шершаве таке все. Повернувшись до Мощуна та заставши на місці свого будинку суцільні руїни, люди облаштували, ось бачите, побутові зручності на вулиці. А самі оселились у малесенькій літній кухні, де збирались зимувати, адже родина не має коштів на відновлення житла. Можновладці нічого не обіцяли. Ходили сюди в клуб до старости. Він говорив, поки я нічого не знаю, що війна йде, откуда, що, які гроші там можуть бути. Звістку про новий дах над головою вже до зими родина отримала неочікувано від одного з підприємців із Чехії. Такий домик у нас, літня кухня, це вже їй, мабуть, до 100 років. Вот. И он удивился, конечно, что в такой тесноте вы живете, и вообще эти условия ужасные. По два человека на кровати. Ну, он говорит, это ж невозможно так. Он говорит, ну, я постараюсь вам помочь. Бізнесмен завітав до Мощуна на запрошення місцевих активістів. Він нам розповів свою історію, що він з досить бідної сім'ї, досить добре розуміє, що таке бути без будинку, без їжі, без елементарних речей. І у нас була екскурсія. Люди випадково вийшли на вулицю, Юрг прийняв рішення зайти у їх будинок, познайомитись з цими людьми. І коли він побачив їх умови, він сказав, що потрібно їм першим встановити модульний будинок. Модульний будиночок встановили у дворі буквально за день, показує нові апартаменти Люба. Тут все. І купатися можна, умиватися, туалет, все є. І бойлер поставили. Це кухня, да. Тому що тут все підведено, каналізація. Електроплитку, вони сказали, плиту дадуть нам, це все, сантехніку, сказали, все ми привеземо. Навіть диван, сказали, привеземо. Вартість самого будиночку – 10 тисяч євро. Його обіцяють облаштувати всім необхідним під ключ. Новосілля вже за тиждень. Хоч маленький, але зато ну, все є там. Взагалі, це мечта тільки від Бога, мабуть, сам Бог послав. Мощун став кісткою в горлі окупантам. Це один із населених пунктів, який стримав наступ ворога на Київ. Та російські вояки фактично стерли село з обличчя землі. Тут немає жодного вцілілого будинку. 85% зруйновані вщент. Наразі відновлюється кілька. Чеський підприємець на початому зупинятись не збирається. Попередньо ми погодили встановлення 10 модульних будинків. Весь бюджет, він йде на підтримку Збройних сил, тому у нас єдина можливість допомогти нашим людям – це допомога міжнародних партнерів. За даними активістів, зараз у Мощуні та Горинці повного відновлення потребують майже 1300 будинків. Заявки на модульне житло подали 270 родин. Оксана Опришко, Євген Солодовник, телеканал «Київ».